Семеро військових загинуло, ще 13 дістали поранення. Такі офіційні цифри втрат у зоні АТО за добу. У штабі підкреслюють, що противник уперше за кілька днів застосував реактивну артилерію. На Донеччині бойовики активізувалися під Горлівкою. Їхні позиції розташовані у житлових кварталах міста, зокрема в районі станції Терекона. Із них терористи ведуть вогонь на північ та захід. Стріляли по селищам Майорське, Зайцеве і Кірове. Також під артилерійські та мінометні обстріли потрапили позиції українських військових у селище Луганське. Традиційно безперервні бої тривають і у Пісках, але вперше кількість обстрілів противника тут менша, ніж на ділянці поряд із Красногорівкою та Мар'їнкою. На Луганському напрямку гарячою точкою було село Троїцьке, що розташоване на межі з Донеччиною. По ньому терористи двічі гатили з мінометів та ще стільки ж з танків. Стріляли також і по станиці Луганській, і по щастю. В напрямку Маріуполя під вогнем була Старогнатівка, Богданівка та Лебединське. Їх теж обстрілювали з мінометів та артилерії.